Всім привіт! Вітаю на моєму каналі. Ми відновлюємо нашу улюблену рубрику розпаковку загублених посилок після тривалої перерви. Одразу хочу вас попросити підписатися на канал, поставити коментар і поставити лайк для просування цього відео. Так, розпочинаємо. Нагадуємо, це 12 в нас посилок по долару. Це виходить $12 ми потратили на ці дуже дешеві посилки, майже як безкоштовні, можна так сказати. І ми великих надій не полягаємо на ці посилки. Надіємося, що це не буде багато сміття. Так, відкриваємо цю посилочку першу. Виглядає, що її ніхто ні разу ще не розпаковував. Аж дивно, щоб воно залишилось аж по долару. І його ще ніхто ні разу не розпакував. Переважно там сміття залишається, якщо до долара виходить, бо там, нагадую, у нас спочатку йде $7 перший день, потім 5, потім ще, і так поступово воно спадає, аж до долара доходить. І дивимося ми тут, що якийсь текстиль. А знав, що за текстиль, що це таке. Це, здається, якийсь наматрасник. Ні, здається, я це помиляюсь. Це, як тут написано, Circle Arch. Це накидка. Накидка на якусь штуку. Зараз я пошукаю в інтернеті і вам покажу. Так, знайшов я цю накидку на Амазоні. Вона ось так виглядає. 4,7 відгуків. Це, наприклад, на день народження ставити на арку, таку накидку натягуєте для фотозони, для різних подарунків. І 5 фіт в нас, і в нас воно коштує зі знижкою $11,99. А без знижки воно коштувало $12,99. Я думаю, ми це не будемо використовувати, бо в нас немає тої штуки, на що натягувати. І просто ми запишемо $11,99 перша посилка, але ми це відвеземо в Goodwill. Хай вони це продадуть, кому це буде потрібно. Так, непоганий початок. Переходимо до другої посилочки. Тут такий дельфінчик намальований. І ми таку річ любимо. Дуже цікава і прикольна бутилочка. Вона така резинова. Така приємна на дотик. Як вона відкривається, ще зрозуміти. Не зрозуміло, як вона відкривається. Дурний. Вона відкручується. Добре. Ось така бутилочка для води, для всяких напоїв, лимонадів. Тут ще зразу є інструкція для таких, як я, намальована, як її відкручувати, як її можна носити. Навіть карабін є тут, що можна вчіпляти до рюкзака або там, наприклад, на речі свої. І зараз ми пошукаємо, скільки така бутилочка коштує. Знайшов я цю бутилку. В Амазоні вона недоступна, а знайшов на якомусь сайті. Продається вона за $6. Це зі знижкою. Непогано. І така хороша річ. Точно будемо її використовувати, цю бутилку. Бо дуже зручно, вона не буде битися. І в подорожі її можна взяти. Дуже прикольно. Так, записуємо ми другу посилку. $6. Переходимо ми до третьої посилки. Візьмемо цю таку білу. Цікава якась річ. Щось схоже до електроніки. Запаковане, також ніхто не розпаковує її. Зараз подивимося, що там всередині. Схоже на якийсь брелок чи щось такого плану. Так. Ага. Тут написано Page Turner. Це означає
з нашого перекладу перевертач сторінок. Це, наприклад, ви чіпляєте на планшет, щоб ви не брали, або у вас, наприклад, там брудні руки, або ви зайняті, щоб не брати і там не листати рукою на цьому планшеті. Ви просто чіпляєте оцю штучку на планшет, а от цим таким пультом переключаєте сторінки. Ви, наприклад, читаєте, прочитали сторінку, нажали, переключили. Нажали, переключили і так далі. Ну, цікава штука. Не знав, що навіть таке є, чи існує. Прикольно, зараз тільки пошукаємо, скільки воно коштує. До речі, воно це не тільки на книжку. Ось тут я знайшов інструкцію. Воно може використовувати навіть для телефону. Це як, наприклад, пульт автономний, щоб фотографувати і щось робити, наприклад, щоб ви віддалено поставили, наприклад, телефон, нажали на пульті, і воно переключає, або там фоткає, або знімає відео. Ну, дуже хороша річ. Зараз тільки пошукаємо, скільки воно коштує. Знайшов я цей пульт на Амазоні. Оцінка 4,3, 441 відгук. От такого плану він виглядає. Є чорний, голубий, зелений. Зараз знижка 30%, і зі знижкою він коштує 15,99. А без знижки коштував 22,99. Непогано. І, до речі, якщо замовити, то завтра доставлять. Так, записуємо ми третю посилку. 15,99. $16. Дуже непогано. Переходимо ми до четвертої посилки. Давайте візьмемо якусь трошки побільшу посилку. То ми все маленькі і маленькі. Також ніхто її ще не відкривав. Тут пише Home. Цікаво, що це означає. Так, дуже легенька ця посилка. О, там всередині пінопласт. Головне, щоб тут зараз не смітити тим пінопластом. Потім не хочеться це все прибирати. Ого, цікаво. І що це таке? Як воно то працює? Якісь перший раз таки бачу. Тут якась інструкція є. Інструкція є. Ого, я зрозумів, що це. Воно виглядає отак. Це, наприклад, дозатор води. Ви наливаєте сюди воду всередину, вставляєте в землю у вазонок, і воно по чуть-чуть, по капелькам буде давати воду. І ви будете бачити, чи потрібно доливати, наприклад, підживити воду для рослини, чи не потрібно. Непогана штука, але в нас немає рослин. Я думаю, відвеземо в Годвіл, тільки зараз знайдемо, скільки це коштує. Так, знайшов я цю штуку на Амазоні. Отак вона виглядає. Оцінка 3,6 і 9 відгуків. Ось так. І зараз воно коштує 15,99 за ці дві поливачки. Прикольна штука. 15,99 за четверту посилку. Така сама ціна, як за третю посилку. Непогано. Переходимо ми до п'ятої посилки. Я хочу відкрити ось цю велику посилку. Щось вона мені так в очі кинулась, там де пише Amazon. Тут вони заклеюють адрес отримувача, хто мав отримати цю посилку. Зараз подивимося, що там всередині. Дуже цікава коробка. Така інтригуюча. О! Я бачу тут якісь лампочки. Які гірлянди на батарейках. Це дуже добре. І тут якісь декорації. І зараз я вам покажу, як воно має виглядати. Тут є інструкція декорації. Угу. І тут воно пише інструкція, як робити, наприклад, ці цифри. Це на день народження. Ви берете, збираєте ті цифри, вставляєте
ці лампочки, і воно буде показувати, ну, виставляєте там цифру або там ім'я, якщо це букви. До інструкції до кожної букви або до кожної цифри. І ви збираєте і так виставляєте для там, фотозони робите. І зараз подивимося, скільки оце коштує. Знайшов я ці букви цифри на Амазоні. Там ціни розбігаються там $25, $27. Ну, найдешевше тут за $19 такого плану. Ви можете, наприклад, зібрати там любу літеру, букву. І воно коштує $19,97 за 3 фіта. У нас якраз 3 фіта. $19,27. Непогано. Я думаю, що воно дешевше коштує. Воно тут дорого коштує. Записуємо 5-та посилка, $19,27. І будемо використовувати на всякі свята. Або там комусь подаром, подивимося. Ну, ці гірлянди точно будемо використовувати. Прикрасимо дім. І ми переходимо до 6-ї посилочки. Ось такого плану посилка. Її відкривали, здається, мені. Щось калатає. Якщо щось калатає, то щось, напевно, може бути печальне. Так, дивимося, що там всередині. Так, це, я розумію, ми відкрили знизу. Знизу відкрили. О, цікаво, цікаво, щось така штучка. Гляньте, яка то краса. Це отак закривається і відкривається. Це кісточки, я так розумію, для косметики ви складаєте сюди. І так, щоб ніякі комахи, мікроби не залазили, закрили. А потім, коли вам потрібно, берете і так помаленьку відкриваєте. Дуже прикольна штука. Є ще спеціальна штучка. Вставляється сюди зверху. Для краси, зараз я вам покажу. Так, ось така штучка. І тут є ще одразу отакі ніжки прорезинові, що воно не їздило. Ви просто наклеюєте сюди і воно не буде їздити. Дуже прикольна штука. Я думаю, що Христинка буде використовувати. Зараз знайдемо тільки, скільки воно коштує. Так, знайшов я цей Brushes Holder. Це зберігач тих кісточок на Амазоні. Оцінка у нас 4,0. Так, він виглядає. І ціна вона коштує зараз зі знижкою 5% $20,99. А без знижки коштувала $21,99. Непогано, дорога річ. Так, записуємо. 6-та в нас посилка $20,99. Добрались ми до екватора і переходимо ми до 7-ї посилки. Давайте візьмемо цей пакет якийсь. Якийсь брудний. І таке враження, що його вже відкривали декілька разів. Що тут таке може попастися? На етикетці написано мікрофібри Beach Towel. Це означає, що пляжний рушник з мікрофібри. Зараз дістаємо. О, тут навіть є такий чехольчик прикольний. Чехольчик. І зараз дивимося на цей рушник. Ого, ми таке любимо. Ви бачите, тут навіть папір проклали, щоб він не затирався. Цей малюнок. Ось так виглядає з такої сторони. А зараз ви готові? Що з іншої сторони? І там парам! Фламінго. Дуже прикольне. Те, що нам потрібно, і точно будемо використовувати його. Зараз тільки знайдемо, скільки він коштує. Така корисна річ. Якраз для пляжу, на пляж, на море, на океан собі. Поїхав,
розкинув. Мало місця займає, не те, що як прості рушники. Так, шукаємо тепер в інтернеті, скільки воно коштує. Так, шукав, саме такого не знайшов. Не, знайшов, але в Еміратах і там не пише ціни. А знайшов схоже, теж такого плану, з фламінго, двохсторонній, з такою сумочкою. Це і коштує 22,99 за цей розмір. Непогано і дуже корисна річ. Так, записуємо. 7 посилка 22,99. Це поки що найдорожча посилка, яку ми сьогодні відкривали. Переходимо ми до 8-ї посилки. Візьмемо, напевно, цю посилку, бо щось вона така брудна, і тут щось відкрито, вже порізано. Незрозуміло. Зараз будемо дивитися, що там всередині. Таке виглядає, що пінопласт вже вилазить з цієї посилки. Так, і що? Ага, тут хтось вже пробував це відкрити. І подивитися, що там всередині. Це отака тарілочка новорічно-різдвяна. І зараз подивимося, що тут дві просто коробочки. Напевно, така сама, або трошки інша. Зараз глянемо, що там всередині. Така сама тарілочка. Зараз я тільки здую цей пінопласт. Так, це такі дві тарілочки різдвяно-новорічні. До речі, цього разу багато там було різних новорічно-різдвяних декорацій. І все по долару. Це дуже вигідно, наприклад. Скоро вже Новий рік, Різдво. Купляти по долару і прикрашати свій дім. Зараз тільки знайдемо, скільки це коштує. Шукав на Амазоні. Зараз недоступна ця тарілочка, але знайшов я на eBay. Це не eBay, це, хто не знає, це продають з рук. І з рук продається така тарілочка одна, $52.70. Я не знаю, хто за скільки це купить, але я так розумію, що це як ручна робота чи що. Це навіть не з рук, це якийсь магазинчик маленький продається. Це як маленький бізнес. І вона продається за $52.70. Я не знаю, зараз попробую ще пошукати, але от знайшов ще одну тарілку. Пише $28. Ну, менше, але все рівно вона так дорого коштує. Ну, добре, запишемо тоді меншу ціну за $28 за одну тарілку. Так, це виходить в нас дві, це виходить $56. $56 за отакі дві тарілки. Це тепер найдорожча посилка, яку ми отримали. Записали ми за 8-му посилку, це $56. Це за одну тарілку $28, якщо за дві $56. І це ручна робота, бо я дивився на Амазоні, його недоступно і переважно це продає тільки маленькі підприємства. Це мається на увазі маленький бізнес, це ручна робота, вони вручну це розмальовують і продають свої там такі штучки. Дуже прикольно. Не думав, що воно так дорого коштує. А зараз що може дешево? Зараз нічого немає дешевого. На жаль. Переходимо ми до 9-ї посилочки. О, ми це любимо. І тут у нас всередині чашка. Чашка знаходиться, так файно запакувала, що її точно ніхто не розб'є. Що її тяжко дістати звідси. І це чашка з ведмедиками. Дуже прикольна. Чашка така гарна, мила. Тут ще й надпис є. Така мила. Це буде робити чай. Або каву сюди. Або какао. Зараз тільки знайдемо, скільки така чашка коштує. І я знайшов цю кружку на Амазоні. Зараз, до речі, на неї знижка. Ось так вона виглядає. 4,4 оцінка, 52 відгука. Знижка 6% і продається зі знижкою $14,99.
А без знижки коштувала вона 15,99. І доставка дуже швидка, за 2 дні доставлять. Так, записуємо ми за 9-ту посилочку 14,99. Цю річ ми завжди будемо використовувати. Переходимо ми до 10-ї посилки. Давайте візьмемо спочатку ось цю. Ось щось тут пише якась увага. І тарабани всередині. Тарабани, як барабани. Ага. Щось дуже дивне всередині. Я навіть не знаю, що це таке. Обережно. І це, я так розумію, прикраси на ялиночку. Різні. Є і такі, і такі. І що в нас ще тут є? Ну, тут таке є. Коротше, що ось такі є. Обережно. Щоб воно зараз не порвати ті ниточки. Такого плану. Дуже непогано. І це не стекло. Це такий, як пластик. І зараз пошукаємо, скільки воно коштує. Прикольна річ. Якраз на ялиночку будемо використовувати. Ось ми розклали. Тут 32 одиниці. Шукав, знайшов ці прикраси на Амазоні. Оцінка 4,2. Непогано, 107 відгуків. Ось такі прикраси. Можна і на ялинку, і можна просто по домі прикрашати. І 32 одиниці коштують 16,99. Непогано, дуже хороша річ. І будемо 100% це використовувати на свята. Так, записуємо 10-та посилка 16,99. Переходимо до 11-ї посилки. Давайте так, візьмемо велику, а маленьку лишимо на останок. Так, відкриваємо цю посилку. Я спочатку подумав, як подивитися, що вона пуста. Перелякався, думаю, невже просто посилку, пусту коробочку продали за $1. Але ні, тут, я так розумію, якийсь шланг. Цікавий. Якийсь подовжувач, напевно. Зараз пошукаємо, для чого він взагалі використовується. Тут, до речі, написано тепер для саду шланг. Пише, скільки міліметрів, яка довжина і який він тиск витримує. Це 150 PSI. І зараз ми пошукаємо на Амазоні, скільки такий шланг коштує. Знайшов я цей шланг на Амазоні. 4,6 оцінка. 1896 відгуків. Дуже хороші відгуки. І 2 фіта. І зараз зі знижкою він коштує 15,29. Без знижки він коштував 17,99. Непогано, я не знаю, чи він мені потрібен буде. Я думаю, що ми його відвеземо в Goodwill. І записуємо ми за 11-ту посилку 15,29. Так, і переходимо ми до останньої посилки. Ось така наша остання посилочка на кінець. І ми відкриваємо. І що ми тут бачимо? Ось такі гірлянди на ялиночку. Дуже прикольні. І тут, до речі, вони на USB. Можна вставити просто USB-адаптер. І ще тут є пульт. Це означає, що вони змінюють різні режими. І, так розумію, змінюють яскравість і колір. Зараз подивимося, що тут ще в інструкції написано. Так, тут все, як воно користується. Ну так я розумію, тут спеціальна розетка на USB. І пошукаємо, скільки такі гірлянди коштують. Знайшов я ці гірлянди на Амазоні. Оця фірма
4,6 відгука. Оцінка, точніше, відгуків 7236. У нас 200 тих лампочок. І коштує вони 25,99. Дуже непогано. Так, записуємо 12 посилка 25,99. І так, зараз підраховуємо одразу, скільки виходить в нас. За 12 посилок вийшло в нас $242 48 центів. І відняти $12, як за 12 посилок, бо ми купили ці посилки по $1. І вигода вийшла $230 48 центів. Це дуже непогано, дуже. Бо переважно, якщо купляти по $1, там попадається сміття, але якщо так купляти, наприклад, на Різдво, на Новий рік, прикраси різні, то дуже можна файно зекономити. Це, наприклад, не тратити там в супермаркетах, купляти такі речі, а поїхати, наприклад, накупити по $1 такі посилки і використовувати для свого дому, для декорацій на свята. Так, і ми завершуємо нашу розпаковочку. Я попрошу вас поставити лайк, підписатись і написати коментар для просування цього відео. Все. Всім дуже дякую за увагу. Радий вас бачити. Всім па-па. Once in a while, I used to gaze into my father's smile.